Поїхали. Добрий день, шановні друзі, шановні колеги. У мене є така можливість завдяки технічним засобам передачі інформації звернутися до всіх через інтернет, зробити відеовиступ, присвячений питанням реалізації в Україні резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Тема дуже актуальна, вона потребує негайного реагування, і тому громадська організація «Ластрада Україна» вирішила не чекати тих часів, коли у нас буде можливість доїхати до кожної нашого представника або представниці, до кожної області, які очікують на семінари, заходи, інформаційно-просвітницькі заходи, присвячені питанням реалізації цієї вкрай важливої резолюції в життя. А для того, щоб по гарячим слідам, бо 24 лютого 2016 року Кабінет міністрів України розпорядженням 113-р затвердив національний план дій на виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» на період до 2020 року. І відповідно план потрібно втілювати в життя, бо лише тоді він буде живим документом, коли до нього будуть звертатися працівники в областях, в районах, в містах, в селищах, коли на його виконання будуть складені плани, коли буде йти процес їх реалізації, коли активну участь будуть брати в його реалізації всі громадяни. А для того, щоб складати плани на виконання цього документа, без сумніву, потрібно поглянути трохи в історію, подивитися на процес, коли створювалась резолюція Ради безпеки ООН 1325, ну і взагалі торкнутися таких питань, як зміст цієї резолюції. І тому в своєму виступі я планую розглянути наступні питання. Перше питання, без сумніву, це актуальність проблеми. Друге, резолюція Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека», причини прийняття такої резолюції. Далі торкнуся огляду основного змісту резолюції 1325 і не лише цієї, а так званих сестринських резолюцій до 1325. І також проінформую і розкажу, що таке сестринські резолюції і про що в них йде мова. Я також зроблю загальний огляд національного плану дій, який я вже згадала на самому початку, і який є важливим документом, в роботі над яким багато працювали фахівці і члени громадської організації «Ластрада Україна», а також інших громадських організацій. Я після загального огляду, або під час загального огляду, обов'язково зупинюся на питаннях, які стосуються вашої професійної діяльності як педагогічних працівників. І вважаю, що дуже важливе питання – це є питання щодо ролі педагогічних працівників в реалізації цього національного плану дій. Ну і оскільки представляю громадську організацію, працюю в «Ластраді Україна», планую зробити огляд того, що ми будемо робити на виконання цього плану, інші громадські організації, ми співпрацюємо, яким чином до цієї роботи може бути залучена національна тренерська мережа, вчителі, громадські організації, що працюють в регіонах. Ось такі основні питання, які планую розкрити під час свого виступу. Хочу сказати, що такий виступ в моїй історії є фактично першим. Я вже мала досвід виступів, запису відеовиступів для різноманітних семінарів і заходів, але такий, який є фактично лекцією, він є першим в моїй практиці. Так що мені буде дуже важливо почути ваші думки як фахівців, як професіоналів щодо того, наскільки можливо використовувати подібну форму
подачі матеріалу, подібну форму спілкування, подібну форму проведення заходів і які в разі наявності зауважень ви будете бачити шляхи покращення такої роботи. Тож, давайте повернемося до тих питань, які я назвала в якості основних питань для розгляду. Перше питання – питання актуальності. Війна продовжується вже третій рік, конфлікт не втихає, не вгамовується, і, без сумніву, ця ситуація не може закінчитися дуже швидко. Навіть якщо буде здійснення припинення вогню, наслідки конфлікту, наслідки війни, наслідки військової агресії, вони будуть тривати ще довгий час. І тому, без сумніву, всі гілки державної влади, представники громадських організацій, представники освітяни мають реагувати і мають працювати на те, щоб, по-перше, зменшувати рівень впливу цього конфлікту на громадян, по-друге, робити все для того, щоб він скоріше закінчився. І ті, хто не вперше чує мене, ті, хто брав участь останнього часу в різноманітних заходах, які організовував Центр «Ластрада Україна», знаєте мою точку зору, що проблема миробудування – це не лише питання роботи політиків, це не лише питання роботи дипломатів, це не лише питання, яке вирішується в кабінетах, в коридорах влади, в кулуарах. Це питання, яке, бо це стан миру, це питання, якого можна досягти лише колективною участю громадян, не лише на високому політичному рівні, але й на рівні громади, на рівні території, на рівні школи. Бо якщо суспільство не хоче війни, якщо суспільство не бажає її, то таке відчуття суспільного, воно має передаватися і політикам. І от якраз формування культури миру, якраз формування ненасильницького способу вирішення конфлікту є важливим завданням, яке можуть вирішувати працівники освіти, вчителі, соціальні педагоги і психологи. Тому проблема є актуальною. І вона є актуальною не лише, скажімо так, глобально, а й в тому аспекті, якому пропонує на неї подивитися резолюція Ради безпеки ООН 1325. Мова йде не лише про мир, не лише про безпеку, а мова в ній йде в тому числі про участь жінок в встановленні миру. Мова йде про увагу до проблем, які є у жінок. І цей аспект проблеми, він, на жаль, в миробудівній практиці і в Україні, і в інших країнах дуже часто залишається поза увагою і політиків, і суспільства. І ті цифри, які я трохи пізніше наведу вам, вони якраз покажуть, що по всьому світі є недостатність уваги до цих проблем. І от відчуваючи таку недостатність уваги, Рада безпеки ООН і прийняла в 2000 році, точніше в жовтні 2000 році, таку резолюцію «Жінки, мир, безпека». Резолюція Ради безпеки ООН, що це за документ? Це не конвенція, яка потребує ратифікації, але це документ, який приймається з важливих питань забезпечення безпеки. Що стосується самої Ради безпеки, то вона складається з 15 членів, які є членами Організації Об'єднаних Націй. Постійними членами Ради безпеки є Китайська Республіка, Франція, Об'єднане Королівство Великобританії та Північної Ірландії, Сполучені Штати Америки
і Російська Федерація. Російська Федерація є постійним членом Ради безпеки ООН як спадкоємиця Радянського Союзу. Бо сама Організація Об'єднаних Націй, як ви пам'ятаєте, була створена після Другої світової війни країнами, союзниками, які перемогли гітлерівську Німеччину та її союзників. Інші 10 членів Ради безпеки Генеральна асамблея ООН обирає як непостійних членів. І при цьому приділяє особливу та належну увагу ступеню участі цих держав в підтримці міжнародного миру і безпеки та у досягненні інших цілей Організації Об'єднаних Націй, а також у справедливому географічному розподілі. І я маю сказати, що в жовтні 2015 року Україна була обрана непостійним членом Ради безпеки ООН. Такий вибір здійснений на 2 роки. Тож, на сьогоднішній день представник України в ООН, а їм є сьогодні Володимир Єльченко, може брати постійну участь в роботі Ради безпеки ООН, ініціювати питання, які розглядаються цієї ради, і бути її повноправним членом. Самі по собі резолюції є офіційним відображенням думки або волі органів ООН. Тобто ті позиції, які в них сформульовані, є не лише думками експертів або вчених, а це ті позиції, які поділяють держави-члени ООН. Вони відображають базові цінності Організації Об'єднаних Націй. Зазвичай кожна резолюція складається з 2 окремих розділів – преамбули і резолютивної частини. В преамбулі зазвичай містяться міркування, на підставі яких приймаються рішення, або висловлюється думка, або дається вказівка. У резолютивній частині викладені думки органу, тобто Ради безпеки, або заходи, які мають бути здійснені. Оскільки є це відображенням думки або волі органів ООН, то можна назвати резолюції так званими зобов'язальними рекомендаціями для всіх країн-членів ООН. Тож, Україна, як член Організації Об'єднаних Націй, також має слідувати тим положенням, тому місту, тому духу, який міститься в резолюціях Ради безпеки ООН. Я тут зроблю таке, трохи відволікуся, і попрошу свою колежанку, нашу юристку Марину Лесенько, принести мені брошуру з текстами резолюції, для того, щоб я могла вам їх також показати. Бо восени минулого року Центр Ластрада надрукував, переклав вперше українською мовою і надрукував ці резолюції, які стосуються участі жінок в підтриманні миру, безпеки, а також стосуються питань уваги до проблем жінок, які виникли внаслідок війн і конфліктів. Тож, як я вже зазначала, резолюція Ради безпеки ООН 1325 була прийнята в жовтні 2000 року. І що викликало прийняття, або які причини викликали прийняття цієї резолюції? Справа в тому, що тоді було помітно, що жінки, по-перше, непропорційно страждають від військових конфліктів, які відбувалися і продовжують відбуватися в різних частинах світу. Тобто серед постраждалих, серед жертв, здебільшого є мирне населення, а в цьому мирному населенні найбільшу кількість складають жінки та діти. І друге, що було помітно вже тоді, що жінки непропорційно, недопредставлені
в усіх процесах прийняття рішеннях, мирних перемовинах, перемовинах з регулювання конфлікту. Тобто вони є більшістю постраждалої сторони, але водночас вони не представлені серед тих, хто намагається встановити мир. Оскільки принципи захисту прав жінок і впровадження гендерної рівності є важливими принципами організації роботи Організації Об'єднаних Націй, то без сумніву така ситуація і така диспропорція не могла не викликати реакції з боку Ради безпеки ООН. І я наведу приклади. Приклади трохи з'явилися, цифри були зібрані пізніше, але вони є вражаючими. Наприклад, в період з 1990 по 2010 роки, тобто за 20 років, було заключено у світі 585 мирних договорів. 585. Але лише 92 з них були зазначені, згадані жінки. Тобто, що це означає? Це фактично менш ніж в одній шостій цих договорів. В 17 договорах прямо згадувалось питання сексуального насильства. А я хочу сказати, що сексуальне насильство є над жінками, є однією з зброї війни, яка застосовувалась дуже активно під час військових дій і конфлікту в країнах колишньої Югославії, в Косово, в Боснії, в Герцеговині, в Хорватії. Це сексуальне насильство і зґвалтування використовувалися як зброя війни під час конфліктів в африканських країнах, зокрема в Руанді. І тому цим питанням не могли не приділяти увагу в договорах. Але, як я вже зазначила, з 585 договорів лише в 17. В 16 мирних договорах включались положення про права жінок і гуманітарне законодавство. В 13, нагадую, з 585 говорилось про необхідність посилення жінок та для реалізації цього договору, тобто фактично про участь жінок. В 9 пропонувалась квота, але або резервування місць в виконавчих або законодавчих органах. У 8 договорах зазначались положення, які стосувалися посилення жіночих організацій і інфраструктури, яка могла б слугувати потребам жінок. В 7 договорах були зазначені специфічні механізми, які могли б зменшити рівень насильства по відношенню до жінок. В 7 договорах, 585, пам'ятаєте, а лише 7, включено жінок і дівчат в процеси демобілізації, роззброєння та реінтеграції. В 5 участь жінок в поліцейських силах та реформи поліції, які би були орієнтовані в тому числі на потреби жінок. В 4 договорах участь жінок в системі впровадження і реалізації правосуддя. Тобто ось такі дані. І хочу сказати, що, наприклад, в 2011 році, якщо брати один рік, було підписано 9 мирних договорів. І лише в 2 з них, з 9, були згадані жінки. Це договори, які підписувались між конфліктуючими сторонами в Судані та Ємені. І з 11 мирних переговорів лише в 4 брали участь жінки. Це було в Гвіані, на Кіпрі, в Ємені та Грузії. Тобто, як ви бачите, і недопредставленість жінок є дуже серйозною, і серйозною є відсутність уваги до тих проблем, з якими стикаються жінки внаслідок тих чи інших конфліктів.
Ви можете запитати, звідки я маю такі цифри? Ці цифри були представлені в глобальному дослідженні, яке в жовтні 2015 року оголосив Генеральний секретар ООН Раді безпеки ООН. І дослідження мало назву «Попередження конфліктів, трансформація правосуддя, безпека та мир». Це дослідження якраз проводилось на виконання резолюції 1325, і координацію підготовки цього дослідження здійснювали ООН «Жінки». Це дослідження було підготовлено групою експертів з різних країн світу, з різних частин світу, і наш регіон представляла грузинська експертка Юлія Харашвілі. А написана, скажімо, основним автором, редактором цього дослідження була Радіка Кумарасвамі. Колись вона була спеціальним представником Ради безпеки ООН з питань дітей в ситуаціях військових конфліктів. Вона дуже відома правозахисниця, дуже відома захисниця прав жінок. Хочу сказати, що в мене було в моїй практиці декілька таких нагод, коли я мала можливість з нею зустрічатися і обговорювати питання, пов'язані з правами жінок. Але на той час я ніколи не могла подумати, що ті проблеми, які підняті в резолюції 1325, будуть актуальними для України. Бо тоді ніхто не відчував, що буде війна. Ніхто її не очікував, ніхто її не хотів. Як і сьогодні, її не хочуть більша частина населення України. Тож, такий звіт був представлений, в ньому міститься ще багато різних цікавих даних. І якщо у вас є зацікавленість, його можна знайти на сайті Організації Об'єднаних Націй. Ще раз нагадаю, це глобальне дослідження з питань впровадження резолюції 1325. І воно було представлено в жовтні 2000 року. В жовтні 2000 року. Тож, причини прийняття резолюції нібито зрозуміли. Тепер декілька слів про саму резолюцію. І це третє з заявлених питань мого виступу. Що можу сказати про цю резолюцію та її зміст? Я вже згадувала, що її, скажімо, основними принципами є принцип залучення жінок до вирішення, до миробудування, вирішення, розв'язання конфліктів і більша увага проблемам жінок. А також питання, пов'язані з превенцією конфліктів та наданням допомоги. Це була перша резолюція, яка офіційно визнала, що під час військових конфліктів жінкам потрібен спеціальний захист. Це була перша резолюція, яка призвала всі сторони, всі учасників ООН захищати права жінок і дівчат в ситуації конфліктів і в спеціальних місцях, таборах, де розміщені внутрішньо переміщені особи. Вона також закликала промотувати жінок як спеціальних представниць, дипломатів, перемовниць, які би були представлені за офіційним столом переговорів з питань миру, які би представляли і захищали інтереси жінок. Резолюція закликає усі сторони, а не лише тільки з членів ООН, захищати права жінок і дівчат. І я хочу сказати, що разом з Пекінською платформою дій і Конвенцією ООН про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок,
Конвенція була прийнята в 1979 році. Пекінська платформа дій як підсумковий документ 4-ї Всесвітньої конференції ООН зі становища жінок в 1995 році. Резолюція 1325 створила міжнародну основу для захисту та просування жінок під час процесів миробудування і встановлення миру. Якщо дивитися на більш конкретно на зміст цієї резолюції, то вона закликає обов'язково призначати гендерних радників в усіх місіях по підтриманню миру. Вона закликає навчати питанням прав жінок персонал гуманітарних місій і миротворчих місій. Можете задати питання, чи навчається такий персонал в Україні питанням прав жінок. І думаю, що не завжди відповідь буде позитивною. Вона також закликає консультуватися з жіночими групами, організаціями, включати їх в процес в постконфліктної реабілітації та постконфліктного промирення. Як зазначила одна із авторок цього дослідження, я буду перекладати з англійської, але приблизно це лунає таким чином, що може статися з миром і безпекою на землі, якщо повністю ігнорувати половиною населення. І ми після цього дивуємося, що не можемо досягти миру. І один тільки шлях зробити сталим процес встановлення миру – це шлях здійснення культурних перетворень, культурних змін, які ведуть до більш активної участі жінок у цьому процесі. Резолюція 1325 не є лише однією резолюцією, яка спрямована на пропагування ролі і участі жінок, їх потреб в ситуації конфлікту. Я зазначала, що разом з нею були прийняті так звані сестринські резолюції. І Марина вже встигла принести цю книгу, я вам зараз її показую. В 2015 році Центр Ластрада, от я покажу так, щоб було дуже добре видно всім, Центр Ластрада переклав українською мовою і видав 4 резолюції. 1325, 1820, 1888 і 1889, які після 2000 року були ухвалені відповідно 2008 і 2009 роках. З текстами цих резолюцій ви можете ознайомитися і на сайті Центру Ластрада Україна, офіційними мовами ООН, на сайті Організації Об'єднаних Націй. Ці резолюції були прийняті для того, щоб посилити процес реалізації резолюції 1325 і запропонувати різноманітні механізми, які б допомагали цю резолюцію впроваджувати в життя. До речі, ми переклали і видали 4 резолюції, їх насправді більше. Я буду говорити ще про резолюцію 2106 і 2122. І останню резолюцію, яка була прийнята в 2015 році, 2242. Дуже коротко, основний зміст резолюції. 1820. Вона ще раз наголошує на необхідності посилення попередження стосування гендерного насильства, на необхідності попередження випадків насильства з боку представників сил по підтриманню миру, Peacekeeping Forces англійською мовою,
І вона також зобов'язує генерального секретаря ООН презентувати щорічну доповідь про виконання резолюції 1325. Тобто, прийнявши резолюцію 1325 в 2000 році, Рада безпеки ООН в 2008 році зобов'язує генерального секретаря ООН щорічно звітуватися про виконання резолюції 1325. Резолюція 1888. 2009 рік. Вона приймає закріплення рішення про призначення спеціального представника генерального секретаря ООН з питань сексуального насильства під час військових конфліктів. Відповідно до цієї резолюції, до 2011 року також мала створена експертна група, яка працює над зменшенням випадків гендерно обумовленого насильства. І щорічні звіти генерального секретаря ООН стають обов'язковими. Тобто це є його обов'язок щорічно представляти звіти про виконання резолюції 1325 Раді безпеки ООН. Резолюція 1889 зобов'язує генерального секретаря ООН розробити стратегію та глобальні індикатори по імплементації резолюції 1325. Резолюція 2106 ще раз наголошує на важливості термінового реагування на будь-які випадки сексуального насильства під час військових конфліктів. Також ставить завдання щодо створення спеціального фонду і розвитку і впровадження реабілітаційних програм для жертв насильства, які постраждали від такого насильства під час конфліктів. Вона ще раз наголошує на важливості ролі гендерних радників, міжнародних та місцевих неурядових організацій в процесі превенції конфліктів, попередження та реінтеграції. В резолюція 2122 дуже важлива для громадських організацій, тому що її основним змістом є необхідність проведення регулярних консультацій з жінками і жіночими організаціями на місцях. Вона говорить про необхідність державами надання фінансової підтримки жіночим ініціативам. Підкреслює важливу роль неурядових організацій і в зростанні доступу жінок до системи правосуддя. Наголошує на необхідності активного і рівноправної участі жінок в процесах виборів. І якраз ця резолюція наклала зобов'язання на генерального секретаря ООН підготувати і представити в 2015 році глобальне дослідження щодо впровадження резолюції 1325. Деякі цифри з цього дослідження я вже називала і цитувала. Генеральний секретар ООН впорався з цим завданням без затримки. І в жовтні 2015 року дослідження було представлено. Відзначаючи 15-ту річницю резолюції 1325, Рада безпеки ООН прийняла нову резолюцію 2242. Сьогодні ми чули багато про різні резолюції. Її текст можна знайти на сайті ООН, і вона присвячена питанням відповідальності та участі чоловіків і хлопців в залученні жінок до вирішення питань встановлення миру та безпеки. Тобто чоловіки сьогодні, які мають владу, вони відповідальні за те, щоб жінки долучалися до процесів миробудування, участі в мирних перемовинах і переговорах. Це нова резолюція, яка була ініційована двома країнами європейськими – Іспанією і Великобританією. І вони приклали дуже багато зусиль для того, щоб вона була прийнята, тому що, на жаль, одна з країн, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, Російська Федерація, робила все для того, щоб резолюція не пройшла. Але вона була прийнята, як я вже зазначала, в жовтні 2015
2015 року. Тож міжнародна основа, міжнародна база, для того, правова база, для того, щоб жінки були залучені до таких процесів миробудування, для того, щоб була привернута максимум уваги до питань жінок, на сьогоднішній день створена. І, як я вже зазначала, жити вона може лише тоді, коли вона впроваджується на національному рівні. І саме тому країни, які відчувають відповідальність за мир і безпеку, вони складають плани дій на виконання резолюції 1325. Організація Об'єднаних Націй, в свою чергу, ретельно слідкує про ситуацію з розробкою таких планів. І на сьогоднішній день 55 країн, членів ООН, мають плани на виконання резолюції 1325. Україна стала 56-ю країною, яка має такий план. В чому особливість нашої ситуації? В тому, що цей план був прийнятий не після, а під час самого конфлікту і під час війни. І план багато в чому ініціювався громадськими організаціями, в тому числі громадською організацією «Ластрада Україна». Ми ще на початку травня 2014 року спільно з колежанками з інформаційно-консультаційного жіночого центру гендерної стратегічної платформи звернулися до Міністерства соціальної політики з негайною вимогою розробити такий план, запропонували своє бачення такого плану, з пропозиції, розробили план від громадських організацій, брали участь активно в робочій групі, яка вже пізніше була створена Міністерством соціальної політики як уповноваженим органом державної влади в цій сфері. Ну що ж, почали ініціювання в травні 2014 року, завершили таку роботу в лютому 2016 року. Добре, що такий план є, і його потрібно реалізовувати. Тож, ми переходимо з вами до четвертого питання. Національний план дій по виконанню Україною резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» до 2020 року. Тобто, вже зрозуміло, що план розрахован до 2020 року. Які завдання ставить цей план перед органами державної влади, місцевого самоврядування, міжнародними громадськими організаціями? Які органи влади залучені до реалізації цього плану? Координацію здійснює Міністерство соціальної політики України. Залучені, без сумніву, Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство освіти і науки, що дуже важливо, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство юстиції України, Державна служба надзвичайних ситуацій, Державна служба безпеки України, Адміністрація Державної прикордонної служби, Мінмолодьспорт. Ну, фактично, можна перелічити майже всі або більшість органів центральної виконавчої влади. І, як я зазначала, більш ніж в половині пунктів цього плану серед виконавців, за згодою, без сумніву, визначені міжнародні та громадські організації. Я назову дуже коротко основні завдання, які заплановані цим планом. Потім, як домовилися на початку, перейдемо до розгляду тих пунктів, які безпосередньо стосуються роботи педагогічних працівників. Завдання перше плану – це оцінка впливу конфліктів на національну систему забезпечення прав людини, зокрема щодо захисту, надання допомоги та реабілітації постраждалих від гендерно зумовленого насильства, участь жінок у встановленні миру та запобігання конфлікту. В цьому завданні заходи, які плануються, вони спрямовані на проведення різноманітних досліджень, розроблення регіональних моніторингових практик, аналізу
розробки регіональних моніторингових карток, аналізу практик та умов забезпечення участі жінок в міжнародних миротворчих процесах, аналіз досвіду, який є в інших країнах по впровадженню резолюції 1325. Без сумніву, це все є дуже важливим, тому що існуючий досвід, досвід інших країн має допомагати більш ефективно впроваджувати цю діяльність на національному рівні. Друге завдання – це оцінка впливу кризи на, так названа криза, правильно було б говорити про конфлікт, на інфраструктуру, організацію та функціонування системи надання послуг. І тут дуже важливим завданням є, заходом є проведення оцінки потреб населення в умовах конфлікту в медичній, гуманітарній допомозі, освітніх, адміністративних, соціальних послугах, тому що з врахуванням гендерної складової, тому що без адекватної реальної оцінки послуг складно формувати пакет цих послуг, які потрібні нашим громадянам. Третє завдання – це координація діяльності суб'єктів взаємодії, які працюють над впровадженням резолюції Ради безпеки ООН 1325. З досвіду впровадження різних державних програм і планів, в тому числі з питань протидії торгівлі людьми, запобігання насильству, нам добре відомо, наскільки болючим питанням для багатьох регіонів і для центрального рівня в Україні є питання координації роботи. І це питання, тому цьому питанню має приділятися дійсно серйозна увага. І велику роль в цьому можуть відігравати громадські активісти, організації громадянського суспільства, ті люди, які представлені в подібних експертних громадських радах, зокрема, міжвідомчих координаційних радах з питань запобігання насильству в сім'ї, гендерної рівності та протидії торгівлі людьми, для того, щоб ініціювати розгляд питань, пов'язаних з впровадженням резолюції 1325, для того, щоб ініціювати розгляд питань моніторингу виконання зобов'язань, які бере на себе держава, місцеві органи влади по реалізації цих планів. Сумніву, мають бути спеціальні програми та проекти у сфері гендерно зобумовленого насильства, дані допомоги постраждалим, забезпечення гендерної рівності під час ліквідації наслідків конфлікту. Четверте завдання, яке сформульовано в плані, я сподіваюся, у вас є можливість ознайомитися, або була можливість, або буде ознайомитися з цим документом, або ви його тримаєте в руках і можете слідкувати більш ретельно за тим, що написано в ньому, сформульовано. Так от, четверте завдання – це організація фахової підготовки кадрів. Це, без сумніву, той розділ, який, мабуть, в найбільшій мірі стосується працівників освітянської сфери, тому що навіть підготовка кадрів для інших структур, для інших державних органів влади, вона здійснюється викладачами, вона здійснюється педагогами, і тому без вашої участі і вашої допомоги такі програми не можуть бути розроблені в повному обсязі, в повній мірі. Мова йде про розроблення навчальних програм і впровадження резолюції Ради безпеки ООН 1325, гендерних аспектів вимушеного перенаселення, роззброєння, медіації, демобілізації. Хочу зазначити, що для нас, для громадської організації «Ластрада» це є один з основних пунктів, з яким ми будемо працювати під час впровадження такого, цього плану дій. Це також проведення навчань для різних категорій державних службовців, для педагогічних працівників і так далі є. Тобто це завдання, на якому я зупинюся потім більш детально, оскільки вважаю його таким дуже
необхідним для педагогічних працівників і необхідним для формування тих планів дій, тих пропозицій, які можуть бути надані освітянами до регіональних планів дій. П'яте завдання – це розширення участі жінок у розбудові та встановленні миру, формуванні культури миру. Воно стосується, перш за все, національного рівня і забезпечення участі жінок у міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки, у міжнародних миротворчих процесах, переговорних групах, багатосторонніх заходах, в роботі військово-цивільних адміністрацій. Тобто питання участі – це те питання, на якому я неодноразово наголошувала, аналізуючи основний зміст резолюції 1325. Мова йде про розширення представництва жінок у секторі безпеки та оборони, силових структурах, шляхом, послухайте, як цікаво сформульовано, шляхом впровадження позитивних дій з використанням міжнародного досвіду. Тобто стаття 4 Конвенції ООН про ліквідації всіх форм дискримінації жінок, про спеціальні тимчасові дії, які мають покращити ситуацію і сприяти ліквідації дискримінації щодо жінок, вона знайшла відображення в українському національному плану дій по виконанню резолюції 1325. Мова йде і про в шостому завданні про підвищення обізнаності населення з питань безпечної поведінки, особливо під час перебування в районі проведення антитерористичної операції, населеному пункті, розташованому на лінії зіткнення та на тимчасово окупованих територіях. Розумію, що це завдання, яке більш будуть виконувати ті наші колеги, колежанки, які проживають в Донецькій та Луганській областях. Але проведення інформаційних, просвітницьких заходів, які стосуються питань безпеки громадян, виготовлення просвітницьких матеріалів, це можуть здійснювати представники і інших областей України. Сьоме завдання – запобігання та протидія насильству щодо жінок стосується питань удосконалення законодавства у цій сфері, проведення навчань для представників різних служб, в тому числі засоби масової інформації щодо толерантності, формування толерантності культури у суспільстві, проведення інформаційно-просвітницьких кампаній, заходів тощо. Восьмий пункт, він є важливим, але, на жаль, з нього зникли ті формулювання, які пропонувалися громадськими організаціями і які Міністерством соціальної політики, які зникли з цього плану під час його погодження з центральними органами виконавчої влади. Пункт завдання восьме – удосконалення системи захисту жінок і дівчат, які постраждали від конфлікту. Ідентифікація, створення системи допомоги, інформування про допомогу. І тут мова йшла в цьому розділі про створення спеціальних притулків для жінок і дівчат, які постраждали від конфлікту, які постраждали від насильства, перш за все, під час конфлікту. Але, на жаль, під час узгодження, як це дуже часто буває з державними документами, ці пункти зникли з плану. Шкода, тому що відсутність притулків для постраждалих від насильства на сьогоднішній день є основною проблемою в усіх областях України. Основною проблемою в наданні допомоги постраждалим. І запропоновані заходи щодо формування баз даних, навчання, перенаправлення, вони є дуже важливими, але вони мали би бути ефективними тоді, коли підкріплювались наявною інфраструктурою, де постраждалі можуть отримувати допомогу. На жаль, цього в цьому плані зроблено не було. А от якраз дев'яте завдання – це створення системи всебічної допомоги постраждалим від конфліктів. Ну, це і реабілітаційні програми, реінтеграційні програми, вони потрібні, їх не вистачає, вони мають розроблятися. І
такі речі, вони, вони є дуже і дуже важливими для того, щоб робота була ефективною. Десяте завдання – це здійснення моніторингу виконання цього національного плану дій. План офіційний, план дуже потрібний, план, який вимагає дійсно гарної координації роботи між різними державними структурами і дуже важлива роль громадських організацій з одного боку, як імплементаторів цього плану, з іншого боку, як тих, хто може моніторити його ефективне впровадження. Переходимо до п'ятого питання про роль педагогічних працівників в реалізації цього національного плану дій. На які пункти плану я відразу хочу звернути вашу увагу? Хочу звернути увагу на пункт 4.1, який говорить, це завдання організації фахової підготовки кадрів, який націлює на розроблення навчальних програм із впровадження резолюції Ради безпеки ООН 1325, гендерних аспектів вимушеного переселення, роззброєння, медіації, демобілізації, доступу до правосуддя. З метою включення до навчальних планів вищих навчальних закладів системи безпеки та оборони, а також до програм курсів підвищення кваліфікації. Важливий захід Міністерства освіти і науки України, розробку з Міноборони, МВС, Державної служби надзвичайних ситуацій, СБУ, Мінсоцполітики, громадськими та міжнародними організаціями є серед його виконавців. Пункт 4.3. Проведення навчань для посадових осіб місцевого самоврядування та державних службовців з питань реалізації резолюції Ради безпеки ООН, зокрема щодо запобігання та врегулювання конфліктів, порядку взаємодії з надання допомоги постраждалим. До посадових осіб місцевого самоврядування та державних службовців входять також і працівники управління освіти. Хочу сказати, що Центр Ластрада почав проводити такі навчання для посадових осіб, розробивши програму такого навчання. Вони дуже цікаві, дуже ефективні і дуже корисні, тому що допомагають представникам різних державних структур краще зрозуміти своє місце в реалізації цього плану і налагодити добру взаємодію. Пункт 4.5, то четверте завдання, п'ятий пункт. Проведення педагогічних працівників та батьків навчань з питань особливості безпеки життєдіяльності дівчат та хлопців, зокрема щодо поводження з вибухонебезпечними предметами, здійснення психологічної підтримки з питань подолання психологічних травм у дівчат та хлопців, які постраждали від конфліктів. Ну, зрозуміло, що тут робити. Пункт 6.1 стосується проведення інформаційно-просвітницьких заходів. Просвітницькі заходи – це прерогатива освітян. Щодо забезпечення особистої та колективної безпеки населення на територіях, де відбуваються або відбувалися воєнні дії, навчання заходам безпеки з урахуванням гендерних аспектів, особливих потреб людей з інвалідністю, осіб похилого віку. В сьомому розділі, який стосується запобігання та протидії насильству щодо жінок і присвячений питанням превенції, я хочу звернути увагу відразу на чотири пункти – 7.2, 7.3, 7.5 і 7.6. В усіх цих пунктах мова йде про виготовлення просвітницьких матеріалів, 7.2, наприклад, у рамках формування в суспільстві толерантності, культури миру, нетерпимості до проявів дискримінації, підвищення обізнаності питань протидії гендерно зумовленому насильству в умовах конфліктів та у постконфліктний період. Формування активної позиції населення, залучення чоловіків та юнаків до організації заходів з протидії насильству. Я думаю, що у вас буде можливість детально ознайомитися з цими пунктами. Я ще раз хочу згадати, що якщо говорити про сьоме завдання, то це пункти 7,
2, 7, 3, 7, 5 і 7, 6. Це проведення заходів, які стосуються і медіації, і насильницького вирішення конфліктів, розв'язання конфліктів. І тут дійсно дуже-дуже велика роль і велика відповідальність педагогічних працівників. Тож, думаючи, яким чином ви можете взяти участь в формуванні культури миру, взяти участь в розбудові миру, подивіться на цей план, на цей пункт, і я думаю, що крім того, що говорить вам ваша душа, то ви можете знайти певні позитивні відповіді. Останнє питання стосується того, що планує робити громадська організація «Ластрада», інші громадські організації щодо виконання цього плану дій. Я хочу вам відразу сказати, що як тільки ми дізналися про затвердження цього плану, а це відбулося буквально через день після засідання Кабінету міністрів, ми вирішили, що ми маємо розробити і створити план заходів громадської організації «Ластрада Україна» з реалізації в 2016 році. Ми не можемо планувати відразу до 2020 року, але на рік ми можемо. У 2016 році національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Такий план розроблений, проєкт вже є, я вам можу його показати. Днями він буде доопрацьований, або може коли ви дивитесь, він вже є опрацьованим і розміщеним на нашому сайті. І от якраз достатньо багато роботи, яку ми плануємо, яку ми традиційно вміємо робити і робимо спільно з партнерами, як в регіонах, спільно з вами, шановні колеги, спільно з Міністерством освіти і науки, Міністерством соціальної політики, Українським науково-методичним центром соціальної роботи та Український науково-методичний центр соціальної, зараз скажу, практичної психології і соціальної роботи. Да, працювали багато, забули довгу назву, ну, але не ми одні, які довгі назви забуваємо. Ми розробили чимало методичних матеріалів, які є важливими, продовжуємо їх розробляти. Це відомо і, скоріш за все, вам навчально-методичний посібник «Соціально-педагогічна і психологічна допомога сім'ям з дітьми в період військового конфлікту», де ми чимало уваги приділяємо питанням, гендерним аспектам конфлікту. Наразі вже підготовлений посібник з проведення, організації проведення медіації, застосування медіації як інструменту розв'язання конфліктів. Перш за все, він спрямований на вчителів і представників громад, тому що розроблений на основі того досвіду, який був у Центрі Ластради, національної мережі медіаторів, впровадження медіації в 2015-16 роках. Ми плануємо низку публікацій, які допоможуть методично втілювати в життя Національний план дій по виконанню резолюції 1325. Ми відкриті для до такої співпраці, і завжди ви зможете отримати консультації і на національних гарячих лініях з питань попередження насильства, торгівлі людьми, дискримінації 0800 500 335 і національні дитячі гарячі лінії 0800 500 225. Тому що наша співпраця є запорукою і умовою ефективної і плідної роботи. І останнє, що я хочу сказати. Вбачаючи, наскільки важливим є такі плани, національні плани дій щодо виконання резолюції 1325, і знаючи, що проблема конфліктів є проблемою національною, вона є проблемою всесвітньою, глобальною, регіональною. В нашому регіоні від конфліктів страждають і Україна, і Грузія, і Молдова, і Арменія, і Азербайджан. Ми підтримуємо ініціативу Організації з безпеки та співробітництва в Європі по розробці регіонального плану дій на виконання резолюції 1325. І вважаємо, що такий план дій обов'язково має бути розроблений. Тому
що він допоможе сконцентрувати кращий досвід і зусилля, які є на рівні європейських держав. Тож успіхів всім у роботі по впровадженню планів, по розробці локальних, регіональних планів і до нових зустрічей. Дякую.